А такі ключі ще спробуй підбери чи вкради. Киянин Павло Клець вже давно носить банківські картки, магнітні ключі та навіть сейф у собі. Уявіть, наче кіборг відчиняє електронні замки одним дотиком пальця, а в метро проходить лише змахнувши рукою. Хтось назве це магією, хтось – диявольщиною. Але насправді Павло – біохакер. Чоловік невтомно експериментує зі своїм тілом і перед ним відчиняються будь-які двері. Якою ж силою володіє ця надлюдина, що навіть машини не в змозі встояти перед ним? Наш Олександр Храпач доторкнувся до цього біоробота і подивіться, що сталося. Щоб пройти до столичного метро, треба прикласти до щитувача проїзний квиток або банківську картку. Павло в кишенях не нишпорить. Один помах руки і чоловік уже в підземці. Бережіть себе та людей. Система справна, просто Павло вживив собі під шкіру крихітний чіп розміром із рисове зерня. Один із імплантів у мене під кожею – це платіжна карта, аналог платіжної карти. Собственно, я оплачую поїздку і просто прохожу. Те ж саме, як люди роблять телефоном. Тепер Павло може без ключа заводити своє авто, відкривати сейф і прикладати до дверей під'їзду лише палець. У кур'єрів, коли чоловік розраховується за доставку піци, іноді від такої магії щелепа відвисає. Першу капсулу він загнав собі під шкіру 2 роки тому, а коли переконався, що це дуже зручно, вживив собі аж 7 електронних імплантів. Це рентгенівський знімок рук Павла. І світлі цяточки, і є чіпи. В лівій руці 3 мікросхеми і в правій 4. Кожна мікросхема виконує одну функцію, а сьогодні кіборг хоче вживити 8-й чіп. Процедура, каже, схожа на укол, майже безболісна і займає кілька секунд. Внутрі цієї ігли знаходиться чіп, який потім, коли ми натискаємо на поршень, він вставляється в кожу. Ну що, готов? Видихай. І це національний рекорд. Самий чіпірований українець. 8 чіпів на сейчас. Спасибо. Думаю, цифра не задержиться довго на цьому місці. За процедурою стежив лікар. Каже, капсула не шкідлива для людського організму. Девайс виробництва США. Сертифікований і коштує близько $100. Це все ж таки вибір кожної людини. Саме головне, що не нашкодити здоров'ю. Якщо воно не шкодить здоров'ю, то чому б і ні? Павло – айтішник, тому програмує все сам. А от дружина хоч і підтримує його експерименти. Обзавестися таким чіпом поки не наважилася. У мене є магніт в пальці, якщо взяти монетку. Дуже зручно збирати дрібні гроші по кишенях або передавати за проїзд. Електронні імпланти – це не найбільший екстрим у житті Павла. Він регулярно ризикує життям заради адреналіну. Ось чоловіки з товаришем тягнуть літак тросами. Вони тримаються на гачках, якими проштрикнута шкіра. А це відчайдух стрибає із пішохідного мосту. Чіпований рекордсмен переконаний, за цими крихітними капсулками майбутнє. У світі таких, як він, біороботів вже кілька тисяч.